Закон про люстрацію збирає в обласній прокуратурі консультаційну раду. Ветерани прокуратури, досвідчені правознавці, практикуючі юристи і законотворці. Слово бере голова ради, декан юридичного факультету ОАБС, в минулому прокурор Віктор Сухонос. На його думку, закон недосконалий, суперечить Конституції України і взагалі мав би стосуватися лише колишніх функціонерів радянської доби або найближчого оточення Януковича. Тут прямо записано, значить, ті, хто працював при Януковичі. Ну, опять, якщо ми візьмемо, значить, Янукович, якщо б він, ну, був назначений, ну, кимсь, то есть, чи захватив власть. І кого-то назначив там, ну, десяток своїх, там якось два десятка. Що стосується молодих осіб, молоді люди, тільки призначені, з яких соображень, як кажуть, ця людина була призначена на таку посаду, це вже ж сьогодні у Януковича не спитаєш. Він наголосив, що при застосуванні закону треба бути дуже обережним та підходити виключно індивідуально. Я був в Києві, я зустрічався з деякими молодими хлопцями, да, вони до Януковича п'яте колесо довоза. Но вони, ну, даже плакали, я вам чесно скажу, от, ну за що, ну при чому тут ми? Після виступу пана Сухоноса журналістів попросили покинути залу. Чи дослухаються думки голови консультаційної ради – питання, як і те, хто має нести відповідальність за виконання злочинних наказів під час Євромайдану, за обвинувальні вироки активістам, за перешкоджання роботі преси. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.